Продавці та власники зіпсованого майна звинуватили у своїй біді працівників РЕМУ. Мовляв, ті після аварійного відключення електроенергії дали занадто високу напругу. За роз'ясненнями звернулися до начальника Красноармійського району електричних мереж Віктора Стародуба, який пояснив, що впродовж кількох останніх днів ними дійсно проводиться ремонт обладнання у цій частині міста. Проте твердження людей, що пожежа сталася через ремонтні роботи, він спростовує. Безграмотне содержання устройств електричної сети в самих кіосках. Неправильно погружено, неправильно скоммутировано. Ну, хто розуміє, поставили автомат в нульовий провод. Із-за цього произошло у них нехороше те, що произошло. Тобто це чисто їхня вина. Обвинення в сторону, що було там подано високе напряження, це неправда. До того ж, за словами Віктора Стародуба, постраждалий підприємець не уклав із РЕМом угоди на постачання електроенергії, а користувався нею від сусіднього магазину.